У Національному банку України кажуть, що ціни на житло в Україні активно падають і вже майже досягли критично низького рівня. В цій сфері ти должен уметь много говорить, красиво говорить, прежде всего, уметь слушать. По спадку це може бути оскарження нотаріальної відмови, тобто відмова нотаріуса вчинити певну нотаріальну дію. Ти приходиш до людини, яка там на даний час живе. Ти приходиш, це атмосферою переймаєшся. Дивишся, риєшся у людини на кухні, по шухлядкам заглядаєш, що в неї де лежить, а вона нічого вдіяти не може, тому що квартиру продають. Бережіть свої оселі. Якщо ви все ж таки вирішили продати чи купити квартиру, то пам'ятайте про поради спеціалістів.